Послухати новорічні казки, подивитися на раритетні книги та насолодитися зимовою атмосферою. Все це можна зробити в Одеській національній науковій бібліотеці, де влаштували акцію «Казкові історії старовинної книгозбірні». У бібліотеці чекають на дітей різного віку, але через карантин заняття відбуваються у маленьких групах. В рамках такого проєкту дитячого дозвілля заради популяризації книги і читання ми пропонуємо дітям і їхнім батькам прослухати різдвяні казки у виконанні наших бібліотекарів досвідчених, доторкнутися до тих книг, до тієї історії, яку ми представляємо. Якщо є бажання, то разом з малечою послухати казки можуть і батьки, але для дорослих підготовлена окрема програма. Була зроблена з пряників, прикрашена карамелю та притрушена мигдалем. Запах від тієї солодкої смакоти швидко поширився лісом. Наприкінці на дітей чекає розмальовка Діда Мороза, снігуреньки та сніговика. Якщо хочеться проявити свій творчий хист, можна намалювати улюблених казкових героїв. Що з цього вийде, буде змога побачити напередодні Різдва, 6 січня.